Доброго ранку. На заставку сьогодні ось така мілкоквіткова троянда плетиста. І як почуєте, то трохи співу пташок. Ранішнього. Хочу підняти сьогодні тему про те, що не потрібно, коли ви бачите, що в горщику є погані корінці орхідейки, і коли не потрібно її діставати і розбирати коріння. Це ті випадки, коли шия орхідеї здорова, немає біля шиї жовтого листя, воно не жовтіє, тоді ми спостерігаємо і не розбираємо орхідейку. І я вам хочу зараз показати свій власний досвід з цими двома орхідейками. В них було погане коріння, і що з того вийшло? Цю орхідейку, це Сурсонг, я забрала з роботи. Це моя орхідейка, але ж щось їй не підійшло там. І вона почала втрачати тургор на оцих великих листочках. Але зараз, дивіться, в неї пішов активний ріст корінців, листочків. Да? Ось цей листочок повністю здоровий, тугенький. Там воно ще лізе молодесенький листочок, іще один. І давайте подивимося, що там було з корінням і що на зараз ми маємо. З шиєю все гаразд, тому я її не чіпала, а спостерігала. Єдине, що я пролила її привікуром. І дивіться, бачите, ось таке погане коріння. Да? Але ж на поганому корінці розкуклились і пішли в ріст ось молоденькі корінчики. Один, другий. І зверху третій. Бачите, як із старого поганого корня з нього почало рости молоде коріння. Зверху два корінці теж. Ну, ось такі тут справи. І тому я вважаю, що тут процес пішов добрий, все гаразд буде з нею. Раз пішли в ріст молоді корінці, тому все добре. І ось ця орхідейка, це Pilor ligato. Було в цієї орхідейки три квіточки, дві вже вона відсушила, залишилась одна квіточка. І також пішов у неї активний ріст, що тут корінці зверху від шиї пішли, що тут всередині, давайте подивимось, тому що я дуже переживала за цю орхідею, вона дуже рідкісна, але в неї було погане коріннячко, коли вона до мене приїхала. Бачите, ось таке воно сіре, якесь таке підсушене, але ж, бачите, пішло в ріст молоде коріння. Тобто це нам говорить про те, що процес пішов здоровий і все налагоджується. Ось тут, бачите, старий корінь поганий, але він розкуклився
і з нього пішло молоде коріння. Тому ще раз кажу, що не потрібно витягувати, зрізати коріння, коли ви бачите, що здорова шия, немає тут жовтих листочків, почекайте, не спішіть, понаблюдайте, поспостерігайте, і, можливо, у вас теж буде все добре. Ну, ось така історія з цими двома красунями. Тепер хочу показати вам ще трохи своїх таких бузкових бігліпів. Цей ви вже бачили, але був у нього розпуск на одну квіточку. Серед бігліпів я вам його показувала. А зараз він розкрив вже всі 4 свої квіточки, які наростив. Це бігліп тако. Ось така чарівна квіточка. І трохи ніжнішого кольору. І квіточка трошки ніжніша. І дивіться, який він, як був пухнастий такий, так він і ще досі і залишився таким. Дуже довго квітує. Купила я його колись в епіцентрі. Він там стояв. Мабуть, хтось його собі хотів брати, а потім передумав. І він так в сторонці стояв. Самий гарний такий. Ну, я не змогла пройти мимо такої краси. І дуже задоволена, що в моїй колекції він появився. Назви не знаю. Чимось схожий на сакуру, але ж, мабуть, не сакура. Може, ви знаєте, то напишіть мені, як вам кажеться, яку він має назву. І буду з вами вже прощатися. Дякую, що були зі мною на каналі. Всього вам найкращого. І до побачення.